В Гончаренко-центрі Кропивницького фахівці проєкту HealthLink провели акцію щодо розповсюдження вірусу імунодефіциту людини. Учасники заходу дізнались про ризики інфікування, а також навчились використовувати оральні тести для самостійного тестування. Наприкінці заходу бажаючим роздали сейф-бокси з матеріалами для анонімного тестування. Також фахівці проєкту планують встановити тестомат з безкоштовними тестами на ВІЛ в Кропивницькій амбулаторії за адресою вулиця Габдрахманова, 5. Тестування на ВІЛ все ще залишається актуальним, особливо зараз, коли люди відтягують час звернень до лікарень, коли люди не звертають увагу на якісь симптоми, списуючи їх на якісь просто втому або перевтому, або ще на щось. Саме тому, якщо ми не будемо захищати самі своє здоров'я, ніхто більше про нього не подбає.